Зазвичай ще на початку календарного року планують, скільки і куди виділити бюджетних коштів на капітальні ремонти навчальних закладів. Тоді ж визначаються і пріоритетні напрямки робіт. У 2015-му вирішили приділити увагу ремонту крівель. Это шиферная кровля младшего корпуса 8-й школы Родинской, мягкая кровля очень давно требует ремонта Центра творчества и досуга и дошкольное учебное заведение «Березка» номер 4, где с 71-го мягкая кровля не ремонтировалась, и где уже действительно и погодные условия такие в этом году, дождь течет, крыши текут. Як зазначила Олена Мордвінова, на відновлення крівель місто виділило 1 мільйон гривень. Але бувають ситуації, коли необхідно терміново знайти кошти на позапланові ремонтні роботи приміщень навчальних закладів. Ось така позаштатна ситуація виникла у загальноосвітній школі номер 4. Точніше, проблемі кілька років, але відкладати її вирішення далі неможливо. Ну, в принципе, это первое и было единственное, которое случилось 2 года назад. Это было совершенно случайно. Выпала часть потолка здесь, где-то размером, полметра на метр. Вот такая ситуация. Поэтому, естественно, мы детей отсюда убрали, перевели в другой кабинет, а в этом кабинете решили проверить, что делается вообще у нас под штукатуркой. Потому что опала часть штукатурки. Тож силами працівників школи було повністю щищено всю штукатурку на стелі. Директор закладу зазначає, комісійно разом із спеціалістами міського відділу освіти та управління архітектури обстежили аварійну стелю. Дійшли висновку, що, скоріш за все, на руйнування впливає вік самої будівлі, адже введена в експлуатацію вона була більше 60 років тому. В принципе, коллектив нашей школы и учителей, и техработников, и родителей, которые нам всегда помогают. Все, что касается школы, мы делаем своими руками, понимаете? Но потолок – это электричество, тут должны работать мастера, специалисты, профессионалы. Поэтому, естественно, мы его законсервировали. У свою чергу у міському відділі освіти запевняють, обов'язково допоможуть школі із ремонтом. Было принято решение, поскольку объем работы не очень большой для капитального ремонта, там будет сделан текущий ремонт с привлечением материалов. Стоимость работ пока не обсчитана, мы сейчас работаем над составлением сметы. Окрім цієї шкільної кімнати, всі приміщення та класи 4-ї школи вже готові до нового навчального року. Решту ремонтних робіт тут закінчили впродовж місяця. У міськвоз запевняють, що до 1 серпня ремонт стелі кімнати також завершиться.